Доброго дня, шановні любителі футболу. Щойно на нашому стадіоні розпочався матч між юнацькими складами ФК «Самбір» та ФК «Юність» «Іча». Прослухайте склади команд. Наші гості ФК «Юність» «Іча». Форма жовто-зелена. Номер 1 – Великий Володимир. Номер 5 – Яськів Роман. 4 – Стецина Михайло. 14. Кулявець Олег. 13. Шкупка Андрій. 3. Смола Назар. 77. Галич Павло. 8. Замчала Олег. 65. Мишовода Віталій. 13. Савлик Михайло. У запасі. Номер 15. Федик Андрій. Номер 75. Федик Мар'ян. Номер 11. Маслюк Ігор. Номер 2. Яцьків Олег. І Сорочинський Назар. Президент клубу Федюк, головний тренер Федик, лікар Лищишин, господарі поля ФК «Самбір», форма червоно-чорна, номер 1 – Юрашко Тарас, номер 6 – Рудницький Олег, номер 8 – Ясковський Михайло, номер 13 – Хома Назар, номер 4 – Васишак Володимир Ілля, 10. Черненький Віталій. Номер 9. Петречко Ростислав. Номер 5. Юрашко Сергій. Номер 11. Голик Андрій. Номер 7. Малецький Павло. Номер 16. Паєвський Володимир. У запасі. Номер 3. Вітовський Валентин.
Номер 18. Ларентович Юрій. Номер 17. Торчанин Михайло. Номер 15. Жигайло Віталій. Номер 2. Луженький Віталій. Вуще в середину. Тренер команди Ковалик. Лікар Сілецький. Матч проводить бригада арбітрів у такому складі. Арбітр у полі. Пашишин Олег. Місто Львів. Асистент арбітра Патик Олег, місто Новий Розділ, і Савка Михайло, місто Львів. Спостерігач арбітражу Сидор Михайло, місто Львів. Добре.
Нет, чувак!
Дуже просто! Щоб нам показувати, який м'яч грає, мною грає! Треба було на Павла скинути. Де тут з камери стояти? Де на вважати? Thank you.
рахує. Ой, ти мій день в сторону, не роби туди. Контроль, стріляй! Право, китай, китай, право, китай! Просто, просто! Давай такий пас, блін! Урашку, середину! Урашку, середину, середину! Вуще, Хома! Вуще! Швидше в середині, не сторону! Не треба зі сторони! Голе! Гал! Молодь! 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 Молодь!
мульт. Хороший раз, коли місця не кидає. Міша, зайдь! Міша, зайдь! Далі! Міня! Атакуйте! Атакуй його! Кінця! Ні,
Ой, красавчик, да!
Другий матч став 2-0 на користь господарів поля. Гол забив Паєвський, Василь, номер 16. Голі вибивайте! Завершується перший тайм матчу між юнацькими складами команди ФК «Самбір» та ФК «Юність» «Вічне». Рахунок після першого тайму 2-0 на користь господарів поля. Розпочався другий тайм матчу між юнацькими складами команд ФК «Самбір», ФК «Юність» «Гіче». Послухайте склади команд. Наші гості ФК «Юність». Форма жовто-зелена. Номер 1 – Великий Володимир. Номер 10 – Гец Ігор. Номер 5 – Яцький Роман. Номер 4 – Сицина Михайло. Номер 14 – Кулявець Олег. Номер 33 – Шкубка Андрій. Номер 3 – Смола Назар. Номер 77 – Галич Павло. Номер 8 – Самчала Олег. Номер 65 – Мишовода Віталій. Номер 13 – Савлик Михайло. У запасі номер 15 – Федик Андрій. Номер 75 – Федик Мар'ян. Номер 11 – Маслюк Ігор. Номер 2 – Яцький Олег. І Сорочинський Назар, президент клубу «Федюк», головний тренер «Федик», лікар Лещишин. Команда ФК «Самбір», форма червоно-чорна. Номер 1 – Юрашко Тарас. Номер 6 – Рудницький Олег. Номер 8 – Яцковський Михайло. Номер 13 – Хома Назар. Номер 4 – Васишак Володимир Ілля. Номер 10 – Черненький Віталій. Номер 9 – Петречко Ростислав. Номер 5 – Юрашко Сергій. Номер 11 – Голик Андрій. Номер 7 – Малецький Павло. Номер 16 – Паєвський Володимир. У запасі номер 3 – Вітовський Валентин. Номер 18 – Лерентович Юрій. Номер 17 – Торшанин Михайло. Номер 15 – Жагайло Віталій. Номер 2 – Лужецький Віталій. Матч проводить бригада арбітрів у такому складі. Арбітр у полі – Вашишин Олег, місто Львів, асистент арбітра. Патик Олег, новий розділ. Савко Михайло, місто Львів. Я так пункт, ты мне голову поднялся.
Людина, де? Лик! Вот.
Скажи тому Олегу, що я на горі. Пан тебе? Ні, не тебе. Продукти. Продукти? Рахуйте! Назад, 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 назад,
Да,
Давай, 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 давай
Я у тебя!
Рахунок матчу 3-0 на користь господарів